Вітаю, це секретні матеріали. Сьогодні в нас насправді шокуючий випуск. В Харківській області лісова пожежа знищила ціле село. Де після цього будуть жити люди? Та кадри того, як вогонь знищує десятки домівок, вже за мить. Ось так горить ліс. Вже друга масштабна пожежа на Харківщині та Луганщині в цьому році. На Луганщині загинула одна особа. Двоє людей з опіками різних ступенів тяжкості госпіталізовані. 33 особи залишились без житла. Вогонь охопив близько 500 гектарів. З них 100 гектарів – верхова пожежа. До гасіння пожежі залучена понад 200 чоловік особового складу, десятки одиниць техніки, літак А-32 та вертоліт Мі-8. Ситуація зараз перебуває на контролі. Віримо, що вдасться перемогти стихію найближчим часом. Ліквідація досі триває, але ситуація ускладнюється через сильні пориви вітру. Неконтрольоване полум'я знищило ціле село Горобівка Дворічанського району. Звідти терміново евакуйовують людей, для мешканців збирають допомогу та речі першої необхідності. Люди втратили не лише помешкання, а й документи, особисті речі. Та просять компенсації за згорілі домівки й увагу з боку влади. Всім, хто втратив житло, пропонували тимчасове розміщення. Але більшість постраждалих вирішили розміститися у родичів. Поліція вже відкрила два кримінальних провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Правоохоронні органи не виключають версії підпалу, адже попередня причина пожежі – загорання смітника, з якого через пориви вітру вогонь перекинувся на ліс. 2 вересня на Харківщині виникло цілих 57 загорань. І причиною рятувальники вказують саме людський фактор. Президент зібрав щодо цього термінову нараду. На місце подій вирушили профільні міністри.